Відбулося засідання постійної комісії районної ради з питань освіти, культури, молодіжної політики, спорту і туризму. Депутати розглянули програму соціально-економічного розвитку Пирятинського району на 2016 рік. До програми на 2016 рік внесено проєктні розділи, виконання яких мають забезпечити стабільне функціонування закладів освіти та культури. Окрім бюджетного забезпечення, галузі отримують фінансову і ресурсну підтримку районного бюджету. У програмі деталізовано конкретні заходи, спрямовані на якісне покращення навчального процесу, збереження комфортного середовища у закладах культури. На пропозицію депутатів до програми соціально-економічного розвитку Пирятинського району на 2016 рік внесено зміни, які будуть предметом розгляду на пленарному засіданні третьої сесії Пирятинської районної ради. Водночас депутати розглянули подання від розпорядників коштів. За рахунок перевиконання районного бюджету пропонується погасити кредиторську заборгованість по Центру корекції та розвитку дитини «Долоньки», виділити кошти на підручники та утримання навчально-виховних комплексів. Очікують додаткового фінансування ляльковий театр будинку дитячої та юнацької творчості, стадіон «Ювілейний» на прожектори освітлення та сектор культури і туризму на придбання відеопроектора. У роботі комісії взяв участь голова районної ради Сергій Пазюк, а головував на засіданні депутатської комісії її голова Єгор Киричевський.